50 кілометрів на годину з такою швидкістю можуть примусити їздити українських водіїв. Цього вимагають велосипедисти і хочуть такого рішення на законодавчому рівні. Зі своїми вимогами велосипедисти прийшли до адміністрації президента. Віталій Маргалик далі. Непрохані гості на велосипедах прийшли привітати президента із днем народження. Подарунок підготували своєрідний, так звану велопетицію. У ній члени Асоціації велосипедистів просять Януковича підвищити штрафи для водіїв і змусити їх їздити містами повільніше. Бо вони, мовляв, пішоходів і власників двохколісних транспортних засобів збивають. Когось сьогодні, звісно, свято, але в нас дуже серйозно стоїть питання з безпекою руху в Україні. Щодня на дорогах гине велика кількість пішоходів, велосипедистів, нічому не винних людей. І смертність в Україні критично зростає. Це дуже важливо усвідомити. І тому ми вимагаємо обмежити швидкість на дорогах України до 50 км в містах. В деяких районах, там, де це щільна забудова, може навіть до 30 кілометрів. Те, що життя велосипедистів у постійній небезпеці, з власного досвіду знає пан Сергій. Якось він ледь доньку на дорозі не втратив. Поїхав ввечері в п'ятницю, яка була, з донькою їхав по Хрещатику. Стояла машина біля узбіччя, вона її об'їжджала, машина почала рухатися, хоча повинна була пропустити. Вона злякалася, повернула вліво і майже збила машину. Натомість автолюбителі претензії велосипедистів не розуміють. Кажуть, власники двохколісників самі створюють аварійні ситуації на дорогах, бо правил не знають. Якщо людина їде на велосипеді, вона повинна знати правила дорожнього руху. Буває таке, що, мабуть, перший раз сіли на велосипед і не знаю, що є червоне світло, або що коли переходять дорогу, то не на велосипеді треба це робити, а вийти, взяти в руки велосипед і переходити тоді. Ну, такі випадки. Летят між машинами, розстояння маленьке, відкрив двері, одразу улетів. Це дуже ризиковано, ребята, звісно. Много аварій наблюдаю, попадають із-за того, що просто не знають правил. В адміністрації президента пообіцяли розглянути звернення велосипедистів. Відповідь дадуть за 10 днів. Чи передадуть документ самому Януковичу, не сказали. Віталій Маргалик, Кирило Лазаревич, ТВАЙ.